У Миколаєві невідомі намагалися захопити міський ринок. Вранці близько 20 озброєних чоловіків зі стріляниною, світлошумовими гранатами виламали двері до адмінбудівлі і вдерлися в приміщення. На місце прибули кілька нарядів поліції та нападники забарикадувалися в адміністрації, тож правоохоронцям довелося штурмувати будівлю. Усіх її затримали, вилучили помпові рушниці і пістолети. Зброю відправили на експертизу, а обставини нападу з'ясовувала слідчо-оперативна група.